очі бачили сотні битв, а руки робили сотні пострілів. Вони – це історія української держави в емоціях. Вони є ветерани Другої світової війни. 8 травня для України важливий день. Ми на рівні з усією Європою. В річницю капітуляції нацистської Німеччини. Ми відзначаємо день пам'яті та примирення. Цього дня ми ділимося спогадами за своїх рідних, які пройшли пекло Другої світової війни. В нашій родині воювали дід Федір з рідним братом Іллею. На долю нашої прабабусі Олени, тоді ще 17-річної дівчини, випали нелегкі життєві випробування. Голодомор, нацистська окупація, полон, втеча і знову полон. Але в нашій прабабусі незламний характер, і вона знову втекла з полону. Ми мусимо знати і пам'ятати ціну перемоги. З кожним роком годинник історії віддаляє нас від подій найкривавішої трагедії людства. Другої світової війни. Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять наших дідів, батьків, старших братів. Пам'ять вічно молодих солдатів та офіцерів, що боролися з ворогом і перемогли. Зараз на дірношку, що ніколи знову!